Добрий вечір. Це програма «Під абажуром» і я, Наталія Поляниця, запрошую і телеглядачів, і радіослухачів. Моя сьогоднішня гостя, все, що з нею відбувається, вона сприймає як нові можливості для реалізації себе. Ще у другому класі вона сказала своїм батькам: «Я буду навчатися в Америці». Ну, батьки так поблажливо усміхнулися, але йшли роки, і вона проходить усі етапи програми FLEX. І саме по цій програмі, це обмін молодих лідерів, вона їде на навчання в Америку. Тобто така її мрія, яку вона заклала ще в дитинстві, збулася. Що ж тепер з нею? Як вона почувається після того, як побувала у тому американському суспільстві? На що вона націлена сьогодні? Про це ми будемо говорити з Мариною Радушинською, яка є студенткою, яка навчається в Канаді. Зараз вона усе про це розкаже. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада дуже бачити тебе. Я також дуже рада бути знову у вас в гостях. Я дуже рада бачити. Знаєш, я подумала насамперед запитати тебе про те, що от коли ти була ще тоді другокласницею, та, якби прозвучала фраза тоді: «Америка для мене це», та, що би ти відповіла тоді? І як ти сформуєш відповідь на це запитання саме сьогодні? Напевно, коли я була по другому класі, відповіла б, що Америка для мене – це мрія, а зараз Америка для мене – це реальність. Реальність. А якщо б я тебе попросила все ж таки охарактеризувати, скажімо, 5 словами, от продовжити «Америка для мене – це» саме сьогодні, от що би ти сказала? Америка для мене – це країна, де я можу здійснювати всі свої мрії, де все залежить від мене, де я стаю самостійною, де я набуваю нового досвіду кожного дня, щодня, і де я усвідомлюю, наскільки важливо мати сім'ю і знати, що десь далеко тебе люблять і чекають. Угу. От у цінність сім'ї ти зрозуміла на відстані особливо, так? Та? Тому що коли ти вдома, ти настільки не розумієш, наскільки ти любиш свою сім'ю, наскільки вони тебе підтримують, скільки всього вони для тебе роблять. Зараз я вже це дуже добре усвідомлюю. Адже там тебе ніхто не підтримує, ніхто тобі не допомагає. Тобто в тебе є приймаюча сім'я, є приймаюча організація, координатори, але ніхто тебе так не підтримує, як твоя сім'я в Україні. Ми зараз про це поговоримо, саме в яку родину ти потрапила і що там з тобою відбувалося, як ти навчалася. Але я хочу, щоб ти разом з нашими глядачами, разом з тобою пригадати той запис програми, який ми вже з тобою згадали. Він був майже рівно 2 роки тому. Це був 16-й рік, липень. Що саме там ти говорила? От зараз оці цитати ми послухаємо. Ця програма дає змогу школярам потрапити на рік в Америку, навчатися в американській школі, жити в американській сім'ї, набувати досвіду, вивчати побут, традиції, історію. І, звичайно, це настільки буде захопливий рік, я навіть не можу собі уявити, скільки всього мене чекає. І мені досі не віриться, що це все трапило зі мною. Обіцяю, що ми за рік з тобою зустрінемося, і ти поділишся от усім тим, що ти там почерпнула. Ну, ось такою ти була натхненною, коли тоді перемогла саме у програмі FLEX, коли поїхала і чула останню фразу, коли я сказала: «Обіцяй», так? Обіцянки потрібно виконувати, наша зустріч відбулася не за рік, але за 2, тут більше є про що розповісти, так? Давай, розказуй, ти потрапила в Америку, що це було за місто, що це була за родина і як взагалі відбувалося твоє життя і навчання в Америці? 2 роки назад я потрапила в Америку, мені було ще 16 років, за програмою FLEX. Моє місто називалося Ханфорд, це місто в Центральній Каліфорнії, де не дуже велика кількість населення, але все ж таки це місто є досить розвиненим. Угу. Там є багато школ, багато всього для розвитку, взагалі для розвитку людей. Я жила в сім'ї, а їхнє прізвище називається Балбіна. Балбіна? Так, тому що вони так ждуть мене дивитись. І вони... Взагалі, Америка – це дуже мультинаціональна країна, тому в них є корені з Філіппін та з Мексики, і в них вже є 3 дорослих дітей, вже є внуки, є також собаки, лайки, так як в мене вдома. І я пам'ятаю, я тільки приземлилася в Америці, я взагалі не могла розмовляти англійською мовою. Тобто 2 місяці я взагалі не говорила. Я, до речі, хотіла тебе запитати, чи розуміли твою англійську саме американці, та? Чи розуміли в тій родині тебе? Все одно ж ти якось, що значить не говорила, ти ж якось спілкувалася? Коли я жила ще в Україні, я просто
ну, не ідеально, але дуже-дуже добре знала англійську мову, адже, до речі, ця фотографія – це з Канади вже. З Канади? Да. Угу. Адже я і вигравала олімпіади, і обласні олімпіади, і так далі, але коли я потрапила туди, я просто була в шоці. Я не могла говорити ні під час польоту, ні в літаку, ні коли я вже прилетіла, зустріла сім'ю, я просто була в шоці. Я просто дивилася на все великими очима і була в шоці. В шоці але... від чого? Що це я була в Америці. А що, ти просто в Америці? Я думала, може, ти почула якусь іншу англійську. Іншу вимову. Я також почула іншу англійську, іншу вимову, адже багато людей знають, що в Каліфорнії дуже велика кількість населення – це якби іспанці, мексиканці і так далі. Тобто вони говорять більше іспанською мовою, ніж англійською. І саме іспанською вивчила в Америці, насправді, більше, ніж англійською. Більше, чим англійською. Тобто, перебуваючи в Америці, ти засвоїла ще іспанську мову? Так. І в мене був такий предмет – іспанська мова. І ну, дуже-дуже багато людей навкруги цієї мови спілкувались. Я дуже добре пам'ятаю свій перший день в школі. Я була настільки в шоці. На мене, тому що більшість людей, вони були або темношкірі, або мексиканці і так далі. І вони всі дивились на мою шкіру, на моє волосся. Питали, чому ти фарбуєш волосся, чому ти носиш контактні лінзи, чому ти як змінюєш колір своїх очей і так далі. Чому ти не хочеш бути такою, якою ти є? Так, тому для них це було... Ну, дуже. І тобі було важко відповідати на ці запитання? Мені було важко не тільки через те, що я погано говорила англійською, а й через те, що розуміла, що я інша, що я не така, як ті люди, які там проживають. Мені було досить важко. А дивися, наскільки в родині, в тій, які це, я так зрозуміла, в них там традиція мексиканська, та, більшість, так? Та? Чому, що саме ти почерпнула від них, та? І що саме ти дала їм свого, от, того українського нашого, хмельницького? Ну, крім того, що я привезла сувеніри і так далі, я також робила їм презентацію про Україну, я постійно одягалась в національний одяг, там вишиванку, і мене була така... А на цій презентації була тільки родина, чи це були ще якісь їхні друзі? Це був одним із... Якби я зобов'язана була робити презентацію про Україну, але я могла зробити одну. Але я разом зі своєю подружкою Маріаною з Коломиї, ми зробили близько, напевно, 40 презентацій про Україну в кожному класі в школі для... певно, для більше 500 учнів. Тобто в кожному класі ми робили різну презентацію, і потім вже в кінці цього всього, тобто це спеціальний такий тиждень, називається міжнародний тиждень, якось так, я не знаю, як правильно перекласти, так називається, і коли кожен студент повинно має робити презентацію про свою Україну, неважливо, де, про свою країну. Я розумію, так. І в кінці цього я також робила для своєї сім'ї, але так само, коли ти з ними живеш, ти постійно про це говориш. Наприклад, там в них щось так, я розповідаю, в нас по-іншому, або в нас був День подяки, вони робили там свою їжу, а я готувала вареники, їм робила. І просто їм так. Сподобалось? Їм дуже сподобалось, так. Да. Ну, якщо б ми заговорили за кухню, ми зараз про навчання ще поговоримо, так? То яка страва найбільше тобі запам'яталася? Саме от, це може бути мексиканська, це може бути американська, неважливо. От, і що саме здивувало тих, кого ти пригощала, бо ж я думаю, що це не тільки родина, в якій ти жила, да, саме з української кухні? Страва, яка найбільше мені запам'яталась, я навіть не знаю. Я справді коштувала дуже-дуже багато всього, але найбільше запам'ятовується те, що дуже-дуже гостре. Це особливо мексиканська кухня. Так, і потім пізніше в Канаді спробувала страви індійської кухні. Я просто плачу. І з мене всі сміються, бо їм це взагалі не гостро. Взагалі. А я навіть замовляю, будь ласка, зробіть мені не гостру їжу, тому що я не можу, я помру на місці, а вони не вірять. Це якісь рецептори у них, мабуть, по-інакшому сприймаються. Я не знаю, просто, це просто будь-яка мексиканська страва, це для мене, напевно, запам'яталась. А з українською що українською готувала? От вареники я зрозуміла? Я готувала їм ще суп і робила борщ, але коли я робила вареники, вони були також в шоці, що можна так придумати, що там тісто і картопля, чи тісто і яблука, там, чи ще щось. Для них взагалі це. А чому? А от пиріжки, в них ще такого теж не було? Там тісто і, скажімо, та ж сама картопля, чи вишня, там, чи ще щось? Ні? Мені здається, я навіть ніколи не коштувала. Ні? Да. Якби там все зовсім-зовсім по-другому. Наприклад, в Каліфорнії там страви більше мексиканські, такі південноамериканські. А коли вже подорожуєш на східне узбережжя, Нью-Йорк і так далі, там вже більш таке. Там
Європейська, латиноамериканська, різні кухні. Все, повертаємося до навчання. Так. Ти закінчила 10 класів тут, так. 11 клас, так би мовити, ти поїхала вже на навчання в Америку. Угу. Що це була за школа? Та? Що варто перебрати от саме процесу навчання українському з американським? Угу. Да? І відповідно, що варто від нас, от, щоб перебрала американська система освіти? Напевно, найголовніше, що я вивчила, це бути самоорганізованим або самодисциплінованим. Ти маєш на увазі це знання, це вчителі дають, так? Я маю на увазі, що в нас вчителі, вони завжди від тебе вимагають. Завжди вимагають не тільки оцінки, а й знання. Тому що в нас все, якщо ти щось робиш, ти маєш робити це добре. Угу. Там тебе якби ніхто не заставляє. Ти або вчишся, або не вчишся. Діло твоє. Угу. Не вчишся, то так, відповідно, це проблеми, відповідний далі, результат. Да, це твої проблеми. От я навчилася того, що ти сам відповідаєш за себе, за свої оцінки, за свої знання і так далі. Угу. Тому що насправді в Америці дуже легко навчатись. Тяжко тільки те, що нам було дуже важко навчатись на англійській мові. А там в тебе 7 всього предметів, не так, як в нас 20-23 предмети, коли ми вчимо все, просто все. Там в них 7 предметів, кожен день один і той самий предмет. Угу. Як ти просто вже знаєш досконало. І ці предмети вже на якомусь етапі старшокласники самі обирають для себе. Тобто старша школа – це з 9 по 12 клас ти сам обираєш предмети. Угу. У мене була історія Америки, англійська мова, іспанська, в мене був музичний театр, Yearbook – це такий… Музичний театр – це співи, так? Це співи, угу. Танці, да, різні постанови п'єс. І Yearbook – це такий якби кружок і кружок-предмет, коли ти просто навчаєшся, як створювати журнали, угу. Як вести блог і так далі. І просто ходиш на різні футбольні, баскетбольні, взагалі всякі ігри і просто фотографуєш все, і щоб потім виставляти це на сайті школи. Uh-huh. Це, напевно, був мій улюблений урок. Адже я мала змогу безкоштовно, вільно йти на будь-які ігри, бути на футбольному полі з футболістами, бути біля басейну з тими, хто плаває і так далі. Uh-huh. Це був дійсно такий цікавий досвід. А що б я хотіла навчити американських учнів, це те, що ми вчимо все. І в нас тобто справді... ти вбачаєш в цьому і мінуси, і плюс одночасно? Мені здається, так як будь-яка річ, є і мінуси, і плюси, але навіть було таке, що ми з моєю подружкою, так само Мар'яною, тому що ми навчалися, в нас були майже однакові предмети, ми навіть говорили про це, що ми знаємо більше американської історії, ніж американці. Тому що якби ми поглибно вивчаємо українську історію, але в нас також є предмет історія світу, світова історія. Да. Тому ми знали навіть американську історію часом краще. Так само інші предмети. Тобто, якщо брати загальні знання, то українські школяри, школярі знають значно більше, ніж американські, скажімо, в їхньому віці. В будь-якій, я б сказала, в будь-якій сфері. Біологія, хімія, математика навіть. Те, що ми вивчаємо в 11-му, вони вивчають в 11-му класі, ми вивчаємо в 6-му. Угу. Тому я навіть могла допомагати людям, які були там на рік, на два старші мене. Тому в нас є чим обмінюватися. Угу. Тому... І є чим пишатися, правда ж? Так. Ти сказала про те, що, от, скажімо, американці там свою історію недостатньо знають. Uh-huh. Та? Наскільки вони обізнані взагалі, нас в даному випадку нас цікавить Україна. Та? Наскільки вони обізнані взагалі, що це за країна? Чи чули вони до того, як ти до них потрапила, та? Про цю країну? І що саме? Та? Ну і так само мене цікавить, чи знають вони, що от у нас зараз така ситуація, що у нас війна, що у нас є певні проблеми. Uh-huh. От, наскільки вони обізнані в тому, що є така країна, як Україна? Я б сказала, що в нас в Україні люди більш розвинені, я б сказала навіть, тому що вони цікавляться всім. Вони завжди дивляться або читають в інтернеті новини, цікавляться про країни, більше подорожують за кордон. Тому що більшість американців, вони живуть в такому своєму, якби... замкненому світі. Да, в замкненому світі, коли в них не існує нічого, крім Америки, і вони тільки знають, вони навіть не знають, що відбувається там в сусідньому місті. Тому звичайно, що більшість не знали, що таке Україна. Знають багато там Росію, Італію, Англію, великі або розвинені країни. Про Україну мало хто знали, але після наших презентацій, після цього тижня вже всі знали, як співати українською мовою, як вже говорити і так далі. То ми також розказували, коли ми робили презентації, ми будували це таким чином, що, наприклад, в історичному класі це історія України, в класі кулінарному, які в Україні готують страви і так далі. І в кожному класі ми розповідали про Революцію Гідності, про війну, яка відбувається і так далі. Показували відео, там навіть були студенти, вчителі, які плакали. Але
це ось така наша місія. Тобто така інтеграція однієї культури в іншу і ознайомлення саме з тією країною, від якої ти приїхала, так, з якої. І навіть після цього багато підходили до нас і казали, що завдяки вам ми розуміємо, в якій гарній країні ми живемо, наскільки ми маємо цінувати своє життя, яке ми не цінуємо, і так далі. Ти говориш, аж так мурашечки. Я зараз хочу просто до наших глядачів звернутися. Сьогодні у мене в гостях під абажуром Марина Радушинська. Вона студентка, вона зараз навчається в Америці вже от протягом 2 років, власне, і приїхала зі своїми враженнями ділитися з нами. Вона відкриває, по суті, нам той світ, в який ми поки що з вами не потрапили, або, можливо, хтось вже був і її також може підтвердити чи порівняти от з тим, що розповідає Марина. Я знаю про те, що ти, окрім навчання, там займалась і волонтерською діяльністю. Так? Я би хотіла також, щоб ми якусь частину нашої розмови цьому присвятили. Та розкажи, це була якась певна вимога, чи це був порив, як то кажуть, твоєї душі, ти хотіла саме спробувати себе у цьому, тому що я не знаю, наскільки ти в Україні займалася як волонтер чи ні. Розкажи. В Україні я завжди хотіла цим займатися, але в нас, хоча багато людей цим займаються, але це не настільки, я б сказала, розвинено. Адже ти не знаєш, ти хочеш, наприклад, допомогти комусь, ти не знаєш, чи тобі шукати це в інтернеті, чи когось питати, чи вчителів, чи друзів. Звісно, можна питати всіх, але не кожен знає, де можна знайти якби такі можливості. В Америці це дуже розвинено, волонтерство, допомагати. Бути волонтером – це почесно. Це почесно, адже навіть в школі, якщо в тебе є певна кількість волонтерства, чи, наприклад, ти граєш, займаєшся багато спортом, є велика можливість, що потім ти отримаєш стипендію в престижному університеті. Тобто будеш навчатись, якщо не дешевше, то буде… Заохочення то, такі певні. Багато дуже заохочень. І це була певна і вимога моєї програми. Тобто я виграла програму Flex, а моя приймаюча організація – це WorldLink. Тому якби це була їхня вимога, що потрібно займатися волонтерством, презентацією і так далі. Я волонтерила, напевно, скрізь, де тільки можна було, і в притулках для тварин, і для жінок, і дітей, і в притулках для старших літніх людей, і на різних святах. Тобто, коли День подяки, чи ще якісь збирають гроші, там для, наприклад, для футбольного клубу, чи ще щось і так далі, я завжди волонтерила, завжди допомагала. І от під кінець року я отримала сертифікат від американського уряду, що я маю більше 150 годин волонтерства. Так. І завдяки цьому, завдяки волонтерству та презентації про Україну, я виграла поїздку на 5 днів до Нью-Йорку, до Організації Об'єднаних Націй і так далі. Тому також Америка мене навчила, що якщо ти працюєш, якщо ти тяжко працюєш наполегливо, то це завжди буде результат. А що це якась була, власне, от програма, яку ти розробила та і підтримали? В якому напрямку волонтерської діяльності це було? Так, як впродовж всього року всі учні по обміну займалися волонтерством. Під кінець року нам потрібно було створити свій волонтерський проект, щоб показати, як же ми можемо застосувати свої знання, свій досвід і так далі. Тому існує такий конкурс Global Youth Service Day, коли студенти повинні створюють свої проекти, і він оцінюється за 4 критеріями. Тобто, а хто оцінює? Оцінює я не знаю, ну, президенти нашої організації і так далі, про всі координатори, напевно, і так далі. Оцінюється по тому, скільком людям ти допомогла, скільки людей було задіяно, як ти використовувала свої можливості, як організація і так далі. І я, цей конкурс проводиться в квітні, але я над цим думала, напевно, ще з осені, ще з грудня. Але який напрямок ти обрала? Я, тому що я мала дуже багато досвіду, я хотіла робити все. Я не могла вибрати щось одне. Але я розуміла, що мені потрібно сфокусуватися і робити щось, щоб зробити це справді добре і якісно. Тому я зрозуміла, що існує насправді дуже багато проблем, але одна з них – це проблема насильства вдома. Адже, як я постійно кажу, це не просто щось, про що ти будеш говорити зі своїми друзями. Ти не напишеш про це в Інстаграмі, Фейсбуці, не будеш про це говорити по телебаченню, адже людина – це її внутрішня проблема. Мені цікаво, чим у тебе, дівчинку, там, 17 років та на той період, чому саме зацікавила ця проблема? Ти була десь, ну, почула про це, в тебе є знайомі, можливо, в Америці ти з цим стикнулася, та? От чому саме цей напрямок? Слава Богу, я ніде з цим не стикалася якби особисто, але в нас в Америці в школі було дуже багато таких випадків, коли діти навіть помирали від насильства, тобто їх забивали до смерті або насильно їх примушували щось робити. І просто діти не просто вони не знали, не мали виходу чи щось, не просто закінчували життя самогубством. І я хотіла зазначити на тому, що це не має бути
щось, чим ви маєте соромитись або чого боятись. Я розумію, що це дуже важко, але насправді ви маєте пишатись цим, адже ви відкрили свою душу, свій внутрішній світ, розказали це комусь, і ви маєте насправді цим пишатись, адже ви вже краща людина, ніж та яка людина, яка тебе принижувала. Яка вам завдала стільки болі. Тому я зібрала свою волонтерську команду з 4 до 8 дівчаток, моїх подруг, і наш клуб називався Women Against Domestic Violence, саме якби жінки проти насильства вдома, адже чоловіки, вони можуть, це, до речі, наша група, адже чоловіки чи хлопчики, вони можуть якби трішки себе більше, напевно, захистити. Як дівчинки, сильна стать. Як сильна стать, так. А дівчинки, вони все-таки слабші. Незважаючи на рівень в суспільстві і так далі, для дівчини, якби дівчата частіше. Дівчини, діти, так. Да. І навіть я провела статистику, що кожні 9 хвилин жінка або дівчина в Америці якби піддається насильству вдома. Кожні 9 секунд. Так. Ну, це просто хвилин? Це страшно. 9 секунд. Не хвилин, а секунд. Так. Ну, дивлячись, я не знаю, дивлячись, як розглядати, ну, в якому ракурсі. Ну, так, але ракурсів багато. Так. Якщо насильство, ракурсів то це багато. Вже щось достатньо катастрофічне. Так. Тому ми створили цей волонтерський клуб, і ми разом з цими дівчатками ми знайшли дуже багато інформації про насильство вдома, знайшли багато номерів телефонів, емейлів і так далі, куди діти можуть звертатись. Ми ходили від класу до класу, так, напевно, цілий тиждень, просто розказували всім цю інформацію. І потім ми також робили такі фіолетові стрічки, як символ насильства вдома, і продавали їх по $1. І, таким чином збирали кошти. Так, і ці гроші, кошти, які ми зібрали, ми передали в цей фонд, в центр насильства вдома. Також ми створили такий центр в школі, куди діти приносили або іграшки, або книжки, або одяг і так на далі. На підтримку також так, дітей. І це все ми туди передали. Я пам'ятаю, це було перед Великоднем. Ми туди пішли, купили багато всього, і ми робили багато різних конкурсів відповідно до Великодня. Там робили різні аплікації і так далі. І під кінець цього грали музику. Під кінець цього ми подарували кожній дитині кульку, вона загадала бажання, випустила в небо. Тому це було дуже так зворушливо, і насправді був дуже-дуже гарний досвід для кожного з нас. І в кінці цей наш клуб зайняв перше місце по всій Америці як волонтерська організація. Просто бачу, наскільки ти дійсно емоційно і розповідаєш про це, та? І переймаючись цим, і в той же час, ну, можливо, навіть сама собою пишаючись тим, що от ти змогла це зробити, та? І що дійсно ти не байдужа до того, що от відбувалося навколо тебе, власне, в тій школі, в якій ти навчалася в Америці. Так. Ну, дивися, пройшло 2 роки після того, як ти поїхала в Америку за навчанням. Ти вже тут закінчила освіту середню, так. Маєш середню освіту, так? Екстерном. Так? І потім все одно тебе потягнуло в Америку. Так. Ти зараз навчаєшся в Канаді. Так? Що це за університет і взагалі як там проходить твоє життя? І чому знову ж таки ти повернулася в Америку? Коли я повернулася до України, мені потрібно було здати ЗНО, закінчити школу. І так вийшло, що останній мій місяць в Америці я була то в Діснейленді, то в Лос-Анджелесі, то в Нью-Йорку, в Сан-Франциско і так далі. Я була настільки натхнена, напевно, і просто захоплена всім, що я зрозуміла, що в майбутньому я, звичайно, хочу працювати і жити в Україні на благо держави, але так як в мене є стільки досвіду і волонтерського, і я здобула певні лідерські якості, я хочу застосовувати цей досвід на міжнародному рівні. Тому я вирішила навчатися за кордоном, і так як зараз я навчаюся в Канаді, в університеті Thompson Rivers University, я вивчаю міжнародні відносини, тобто політологію та міжнародну економіку. Достатньо глибоко. Достатньо глибоко і насправді достатньо важко, тому що в Америці це все було набагато-набагато легше, адже, по-перше, це була школа, по-друге, в тебе була і підтримка сім'ї, і ти постійно в якесь волонтерство, ігри чи лідерство і так далі. Зараз це вже повністю навчання, тобто так, відповідально до всього треба підходити, адже насправді це дуже дорого, тому ти постійно про це думаєш і хочеться постійно, щоб взяти твої батьки... по максимуму, так, щоб... такого, що хочу вчусь, хочу не вчусь, такого немає. Бути, але так само тебе не заставляють, ти хочеш вчись, хочеш не вчись, але я хочу, щоб мої батьки мною пишались, тому я стараюсь робити все можливе, тому так. Але в Америці абсолютно це нормальна практика, та й в нас, в принципі, коли студенти навчаються і так само вони підшукують собі роботу, так. Та? От,
яку роботу знайшла ти, та наскільки вона дійсно допомагає тобі існувати самостійно? Тільки перший місяць, як я приїхала в Канаду, я дуже хотіла знайти роботу не тільки, щоб заробляти гроші, а й також, щоб не так сумувати за домом. Тому що, коли ти постійно зайнята, ти не думаєш ні про що, ти просто зайнята, знаєш, тобі треба бігти туди і робити всі справи. І я зараз на даний момент працюю в магазині, який називається La Senza, це від бренду Victoria's Secret. Тобто це магазин нижньої білизни для жінок, але це не просто там нижня білизна, насправді це велика психологічна робота, адже приходять багато жінок, в яких був рак, або які тільки от нещодавно були діагностовані раком. Тобто не тільки довгоногі красуні білявки, там, насправді, довгоногі красуні білявки, їх взагалі практично немає, але багато таких людей, або багато приходять підлітків з бабусями, в яких, наприклад, батьки померли від передозу наркотиками або в автокатастрофах. І там ти постійно з ними спілкуєшся і розумієш, наскільки це важливо розуміти, що вони говорять, усвідомлювати, якби включатися в це, але насправді усміхатися і давати їм надію на те, що все буде добре. Навіть коли ти розумієш, що це дуже-дуже важко, але завжди потрібно посміхатись. Ти не просто зобов'язана, це якби твоє бажання. Здається, що от наше суспільство, воно не готове саме от до такого спілкування, можливо, такий рівень. От для нас, да, ну, магазин нижня білизна. Що там можна знайти, да? Ну, да. Нижню білизну для себе, да? Да? Причому так, там соромлячись, якщо є в тебе якісь там проблеми чи вади. А от тут абсолютно інший підхід. І от наша задача показати кожній жінці, кожному підлітку, що вони насправді гарні, в них гарне тіло, вони навіть якщо в них був поганий день чи щось сталося, що їх покинув чоловік, завжди потрібно вірити на краще. Тобто нас до цього готують, що це наша робота. Якби ти не думаєш про гроші, тому що тоді ти не зможеш надовго там залишитись, знайдуть когось інше на твоє місце. Завжди потрібно думати про те, що якщо вже тебе залишили на цій роботі, значить ти чогось достойна, значить ти маєш виконувати свою роботу добре. І навіть коли я їхала додому, мені фотографії повішали на такий якби стенд в кімнаті, що найкращий працівник року, щось таке. Мені було дуже приємно. Адже я так само набула багато досвіду навіть тим, що багато студентів з Індії і взагалі людей з Індії, там, з Азії, з Китаю, це в Канаді, з Європи, переважно, до так, речі, з Європи, з Південної Америки. І коли я стою на касі, я питаю, як ви кажете привіт, як кажете дякую, як до побачення і так далі. І ти паралельно вже вчиш іноземні мови. Тобто використовуєш якби потрібне з корисним. Боже, я настільки задоволена, що ти, по-перше, прийшла. По-друге, принесла ті знання, ті емоції, принесла частинку іншої країни сюди, от до нас, і поділилася з нашими глядачами. Господи, та звичайно, я хочу, щоб ти вивчила, щоб ти по максимуму взяла дійсно тих знань, які тобі так дає доля, і до яких ти сама йдеш, і разом зі своїми викладачами і батьками. Та? Але щоб, ну, хочу я, щоб ці знання, от такі, які люди, як ти, щоб вони все таки реалізовувалися для розбудови України. Я дуже того хочу. А звичайно, як складеться вже доля твоя, це вже буде видно. Але я бачу, що ти теж цього хочеш. Я дуже дякую тобі, Марин, за участь. Дякую, Маріка. Також дякую нашим глядачам. Ви дивилися програму «Під абажуром». Марина Радушинська, студентка, яка зараз навчається в Америці. Наша хмельничанка була сьогодні у мене в гостях. Ну, а ми з вами ще побачимось під абажуром.